Їх не було тут 100 років. У Чорнобильській зоні дедалі частіше помічають ведмедів. Їх знімають за допомогою фотопасток. Цей, здається, помітив замасковану камеру. Висота тварин близько метра в холці. Звірів вимірюють за допомогою калібрувальних стовпців, які виставляють перед камерами. Перші сліди ведмедів бачили ще в 2003 році, але самих тварин сфотографували лише в 2014-му. Внаслідок відсутності людини і господарської діяльності, і в лісі, і сільськогосподарської діяльності, до нас повернувся ведмідь. Він ще не є таким постійним мешканцем Чорнобильської зони. Його можна зустріти практично по всій території, практично у всі сезони, навіть узимку начебто знаходили, були повідомлені, що знаходили сліди ведмедя. Але взагалі, очевидно, цих тварин не дуже багато, ще одиниці, і вони мігруючі, вони ходять десь з білоруської території, заходять до нас. Ми не знаємо, скільки їх, не знаємо, як довго вони тримаються на нашій території, може деякі навіть і постійно, чи розмножуються, теж не знаємо. Але це початок, їх не було тут вже понад 100 років.